За 7 днів вони назбирали майже 190 тисяч доларів, які спрямують на боротьбу із коронавірусом у світі. Українська компанія організувала благодійний турнір із кіберспорту. Весь призовий фонд учасники віддадуть світовим благодійним організаціям, які збирають кошти на розробку вакцини від COVID-19, а також на допомогу країнам, що постраждали від недуги найбільше. Крім того, компанія, яка організувала турнір, за 3 мільйони гривень закупила апарати штучної вентиляції легенів. Невдовзі їх передадуть у лікарні Хмельницького, Кропивницького та Києва. Наталія Кулик, розповість. Ярослав комп'ютерними іграми зацікавився 12 років тому і вже 5 років коментує професійні турніри. Усе як у футболі чи будь-якому іншому спорті. Але озвучувати треба бої міфічних і віртуальних створінь. До речі, до швидкого флая, він паралельно тому. Хлопець каже, пандемія коронавірусу зачепила не лише традиційний спорт, але й віртуальний. Багато світових турнірів скасували через загрозу зараження. Так і виникла ідея благодійного змагання. Усе організувала українська компанія, що займається просуванням кіберспорту. До участі запросили 26 команд з усього світу. Зазвичай переможці турніру отримують фінансову нагороду. Нині ж усі учасники відмовилися від призового фонду, а це 120 тисяч доларів. Турнір має бути в Лос-Анджелесі, його відмінили. І ми там буквально за неділю змогли все це організувати. І все зробили з цілею того, щоб якраз таки поспособствувати в боротьбі з цією напастю, з цією пандемією. Спостерігають за дійством глядачі в усьому світі. Кіберспортсмени грають вдома за домашніми комп'ютерами, а гру коментують ведучі у студії. Її організатори також оформили тематичну як хімічну лабораторію, адже кошти збирають на створення вакцини від коронавірусу. А для учасників виготовили ось такі маски, які нагадують міфічних персонажів з ігор. Для фанатів, в принципі, буде приємно такі маски собі заполучити. 7 днів під час прямих трансляцій учасникам розповідають про останні новини захворюваності на коронавірус і постійно нагадують елементарні правила безпеки, про необхідність сидіти вдома та мити руки. Крім призового фонду, під час гри учасники також жертвували гроші на благодійний рахунок. Усі кошти організатори турніру надішлють двом міжнародним фондам. Це організації, які збирають кошти для створення вакцини від коронавірусу. А ще організатори на час турніру хотіли втримати молодь удома. Наші партнери стрімять в Китаї на монгольському, на турецькому, на португальському, на іспанському, там до 12 язиків. В Китаї там цифри щось до 10 мільйонів піки було. Тому ці всі люди смотрять, вони сидять вдома і тим самим теж роблять свій вклад в перемогу над цим вірусом. Загалом під час турніру благодійники зібрали майже 190 тисяч доларів. Усю суму скерують України, де коронавірус наробив найбільшого лиха, а також і в Україну. Наталя Кулик, Ілля Кондратенко, «Факти», ICTV.